Нові комунікації, енергоощадні вікна та двері, сучасні меблі й обладнання. У Кам'янському триває капремонт медичних закладів. Зараз масштабні перетворення у другій лікарні та відділенні отоларингології міської лікарні номер 7. Коли планують завершити реконструкцію та які лікувальні установи осучаснюватимуть наступними? Дивіться далі в сюжеті. За майже 90 років лікарня номер 2, яка обслуговує 28 тисяч мешканців соцміста Табам, не бачила жодного капремонту. Тому реконструкція давно на часі. Будівлю відремонтують як ззовні, так і зсередини. Підрядники замінять всі внутрішні комунікації, встановлять енергоощадні вікна та двері, відремонтують покрівлю, проведуть утеплення фасаду. Коли все приведуть до ладу, придбають нові меблі та медичне устаткування. Тут буде не тільки обновлена вся інфраструктура, нове отоплення, нові вікна, новый фасад, новая крыша, ну и приобретена новая мебель, новое оборудование. Даже такой штрих здесь будет установлено 21 кондиціонер, которых тут вообще никогда не было. Підрядники зазначають, ремонтні роботи йдуть за графіком. Зокрема, оздоблення зробили вже на 60%. Зараз вони займаються покрівлею. Все закінчити і здати будівлю в експлуатацію планують до Дня міста, до середини вересня. Зробили вже внутренние коммуникации, то есть канализация по отоплению уже на 70% работы уже проведены. Сейчас занимаются ребята крышей, тоже там уже все в самом разгаре. Працюють будівельники і в 7-й міській лікарні. Тут приміщення капітально не оновлювали майже півстоліття. Натомість щороку у лор-відділенні отримують допомогу 5 тисяч дітей та дорослих. Тому під час ремонту замінять всі інженерні мережі, комунікації, змонтують нове освітлення і закуплять меблі. Текучий ремонт, звісно, робили в течение там року. Постоянно поддерживали работоспособность. Но сейчас уже это капитальный ремонт, уже устаревшая система тут. Будет все по-новому, новые коммуникации, электричество, стены, ну, все будет по-новому, мы очень рады. Паралельно з модернізацією цих двох закладів у Кам'янському цьогоріч запланували капітально відремонтувати 10 відділень в різних лікарнях, а ще на День міста відкрити новозбудовану амбулаторію в селищі Романковому. Крім того, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію 8 і 9 лікарень. Ми плануємо ці лікарні також подати в наступному році на конкурс за счет фінансування Європейського інвестиційного банку. Я думаю, що ми впевнені, що, скоріше всього, ми все-таки цей конкурс виграємо і в подальшому будемо також проводити такі повні реконструкції і інших лікарень нашого міста. У міськраді кажуть, масштабні оновлення медзакладів стартували у 2019 році, коли лікарні передали з обласного у міське підпорядкування. Крім того, нещодавно Кам'янське виграло грант від Європейського інвестиційного банку. І у 2022 році розпочнеться термомодернізація 4-ї і 5-ї лікарень та основного корпусу дитячої міської лікарні. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».